Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про міжнародний книжковий фестиваль у Дніпрі «Bookspace-2020». В нашій студії арт-директорка фестивалю Вікторія Наріжна. Вітаю вас. Добре. Вікторія Наріжна – арт-директорка міжнародного книжкового фестивалю «Bookspace», перекладачка, публіцистка, менеджерка культури. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю «Українська мова, література та художня культура». Заміжня – улюблені страви, вино та сир. Хобі – гастрономія та енологія. Вікторія, ще раз вас вітаю. Тож, цьогоріч всі фестивалі переходять в онлайн. І дуже скоро відбудеться також Bookspace-2020 у незвичному для себе форматі. Розкажіть, що буде відбуватись? Так, це справді випробування для нас цього року, адже ми до останнього не хотіли відміняти фестиваль. Я бачила, у квітні навіть ви писали, що скоро відбудеться. Так, і писали і про перенесення попередньо, був план переносити фестиваль десь на початок вересня, але оскільки ніхто нічого не може передбачити і гарантувати, і це доволі складні логістичні приготування. А також ми відчуваємо, звісно, відповідальність за наших відвідувачів і не хочемо наражати їхнє здоров'я на небезпеку зайвий раз, то ми все-таки прийняли рішення, що ми, скажімо так, роздробимо цю підготовлену програму. І ось фактично те, що відбудеться 4-5 липня, ось цей онлайн-марафон Bookspace, це така як основна частина програми, та це те, що для нас найважливіше, і тому воно йде в такий перший блок, те, що точно відбудеться, незалежно від будь-якої погоди. Тому що ця частина базується на центральній програмі фестивалю, яка називається «Майбутнє антиутопії». Так? І це була така запланована велика дискусійно-лекційна програма, яка мала мати набагато більш такий, я би сказала, візіонерський формат. Там ми мали розмовляти і про колонії на Марсі, і про якісь там майбутнє, не знаю, нанотехнології в медицині, і всі такі різні мали бути теми. Навіть так, не лише література та мистецтво. По-перше, ми ніколи не розмовляли лише про літературу та мистецтво на Bookspace. Ми з самого початку не задавали такий формат, адже ми себе позиціонуємо як інтелектуальна подія, яка книжки, вони ж не для того, щоб читати слова, вони про те, щоб дізнаватися щось нове, переживати щось нове. Так? І тому ми думаємо, що і темам дуже різним є місце на книжковому фестивалі, бо відвідати нашу дискусію – це як прочитати невелику книжку, умовно кажучи, так? Тому що ти можеш почути експертів з різних питань і думок на якісь теми, які важливі для фестиваля саме цього року. І ось цього року це для нас мало бути майбутнє антиутопії. Ми мали розглядати і антиутопічні, і утопічні візії майбутнє, да? Як ми всі там, я не знаю, помремо, тому що зміниться клімат і всю землю затопить, або навпаки, як ми всі, не знаю, там подолаємо простори космосу, заснуємо колонії і будемо процвітати. Дуже співзвучна назва з сьогоденням нашим. Абсолютно. Ми коли ви взагалі її придумали? Ні, насправді ця фокусна тема була відома вже під час минулого фестивалю в 2019 році. Рік тому вона була вже відома. Нас якось осінило цією фокусною темою ще в процесі підготовки до фестивалю 2019 року. І так ми сразу собі і запланували, і навіть почали накидувати якісь. Тобто фактично над цією темою почали працювати одразу після завершення фестивалю 2019 року. Тому в принципі, коли ми раптом вийшли на ось таку абсолютно
реальну ситуацію, яка нагадує сторіночки якогось апокаліптичного роману, ми неодноразово якби посміялися і здивувалися тому, якими прозорливими були наші теми. Ну і звісно, зараз до цього онлайну ми ну дещо відкоригували відповідно програму, намагаючись адаптуватися до поточних умов, так можливо, не всюди тепер нам. Так, уже доречним здається говорити про якесь більш віддалене майбутнє. Хочеться поговорити про те, що ж нас чекає безпосередньо після, та що які істини нам відкрила епідемія коронавірусу і недопережитий ще карантин. І якби яке майбутнє найближче нас чекає, як ми його бачимо. А взагалі щось буде у програмі в плані прориву в літературі та мистецтві? Щось, якісь інновації такого плану? Я не думаю, якщо чесно, що нас чекають якісь прориви, тому що ця програма – це два дні, це всього лише 14 подій, і це спроба відрефлексувати, що з нами сталося в цьому несподіваному 2020 році, який так почався ефектно. Так? Ми дуже сподіваємося, що у вересні, якщо ситуація буде стабільною, то нам вдасться провести ще серію таких одиночних подій уже в офлайні, на невелику кількість людей, можливо, але туди нам вдасться перенести, наприклад, частини програми нашої книжки майбутнього, які саме про інновації. А зараз для нас, я би сказала, інноваційною є сама форма, тому що це заплановано достатньо складний, інтерактивний ефір, не просто конференція в Zoom, умовно кажучи, да, повноцінні два дні безперервних ефірів на нашому YouTube-каналі нашого фестивалю і в Фейсбуці нашого фестивалю. Тобто це дуже складна робота, і для нас це вже достатня інновація, я би сказала, для того, щоб відкласти розмову про інновації в літературі трошки на пізніше. Тобто тут наша головна мета зараз відрефлексувати ось ті події, які довкола нас відбуваються, та поговорити про щось таке дуже нагальне, бо мені здається, що поки що цього ще недостатньо все одно, хоч ми і багато говоримо, але ракурси різні, погляди різні, і ми всі зараз випрацьовуємо якусь свою реакцію. Якщо б вам рік тому сказали, що наступний фестиваль книжковий буде онлайн, мабуть, ви б не повірили. Ні, я б сказала, хай це хтось інший робить, знаєте, онлайн, тому що неможливо офлайн перенести в онлайн. Ми тверезо розуміємо, що то є атмосфери, тих переживань і для публіки, і для команди, і для гостей, і для емоцій, всіх, мабуть. Їх не буде в онлайні. Але ми, скажімо так, ми доклали всіх зусиль, плануючи цю подію онлайнову, для того, щоб це було максимально емоційно, скажімо так, максимально, з максимальною включеністю, щоб люди теж відчули якусь таку присутність. Трансляція, як ви сказали, буде відбуватись в YouTube та Facebook. Так, на наших офіційних сторінках в YouTube і в Facebook. Мабуть, посилання всі на сайті також. Так, у нас є подія, в Фейсбуці, вона вже створена, до неї можна приєднуватися, там всі посилання, там буде повна програма заходу, ось-ось буквально завтра-післязавтра, і там всі новини про те, що буде відбуватися, можна буде дивитися. Анонсуйте найцікавіше з програми. Мабуть, ви вже все, звісно, знаєте. Мені важко вибрати найцікавіше, бо, як на мене, це така дуже цілісна програма, але... Коротенько про все. Скажімо так, є такі більш хайпові штуки, можливо, а є більш глибокі. Так? І от із більш глибоких речей, таких глибоких дискусій, те, що я дуже чекаю сама цих подій, так? Це дискусія про демократію або безпеку, да, ось цей вибір, тому що про те, наскільки боротьба з епідемією коронавірусу стала для деяких держав можливістю зробити такий непомітний м'який наступ на демократичні права і свободи. Хочеться про це поговорити. Цей кордон знаходиться. Ну, власне кажучи, як ми можемо поступатися своєю свободою заради безпеки, як ми всі схильні це робити, як в таких умовах, як нині, екстрених, це легко робити з сторони держави. Ми будемо говорити про це і на матеріалі України, і на матеріалі держави інших в світі. І я думаю, що це буде доволі несподівана дискусія. Також ми будемо говорити про кризу влади, наприклад, да, про те, це така більш феміністична дискусія, про те, чи добре чоловічий світ справляється із ось такими ситуаціями, із сучасними викликами. Чи ці моделі, та, ну,
патріархальні, які існують, чи вони добре справляються з такими викликами? Бо тут є теж багато різних думок, і фахівці будуть про це дискутувати в ефірі. Будемо говорити про майбутнє мистецтва після карантину, наприклад, теж з в такому більш глибокому розрізі, як це повпливало, да? Бо це така що сфера, зміниться саме. Що зміниться саме тут, бо це дуже вразлива сфера виявилася, так, ця мистецька до таких подій. А з такої більш хайпової точки зору, наприклад, у нас буде Максим Щербина читати лекцію, воркшоп про те, як створювати меми. Дуже, якби, як на мене, цінна штука і трошки, можливо, про інновації в літературі, бо це такі інноваційні форми письма. Або Дар'я Озерна буде читати дуже іронічну лекцію, яка називається «Всім по шапочці з фольги», яка буде про медичні міфи, да, яких теж розвелося. Ну, їх завжди це багато, цікаво, але зараз воно зараз просто загострилося там дуже сильно. І вона також буде, скажімо так, читати таку лекцію, в якій можна буде і багато чого дізнатися, і посміятися неодноразово, я думаю, теж. Загалом 14 подій всі, як на мене, чимось цікаві. Просто події про батьківське вигорання, наприклад, да? Про те, як батьки пережили цей карантин і з якими сторонами батьківства вони зіткнулися. Це особливо теж мами. Теж це дуже загостра тема. Подія про онлайн-школу, як показала себе наша освіта в онлайні, та, які є можливості насправді, вони дуже широкі, але чи були, чи не були вони використані, і ким успішно, а ким ні. Теж з фахівцями найвищого рівня будемо про це говорити. Ви також наголошуєте, до речі, на своїй сторінці в Фейсбук щодо вразливості культури саме зараз, так? І я пояснювати, абсолютно, чому не варто економити на культурі. От дуже хочеться ваше пояснення так трохи так, ширше. Це доволі тривожна ситуація, адже зараз ми бачимо, як саме в цьому карантині раптом всі новітні культурні інституції, які дійсно поміняли дуже сильно обличчя комунікації між культурою і державою за останні 5 років, да, такі як, наприклад, Український культурний фонд або Український інститут книги, який, до речі, є співорганізатором цієї події, ми їм за це дуже вдячні, що вони активно включилися і організовують цю подію разом з нами. Ці інституції постраждали сильно на рівні секвестру бюджету, і це тривожно, тому що Саме культура витягувала насправді та в карантині весь цей кожного з нас. Та це те, про що писали дуже добре деякі митці, в тому числі зарубіжні, про те, що зараз спробуйте вимкнути всі серіали, відкласти всі книжки, вимкнути всю музику, і тепер сидіть в карантині. Та що буде картини, з нами далі? Зняти картини і так далі. Та, і це правда. Але в Україні це має, мені здається, ще й інший розріз. Це такий загальний, де культура в цілому зазнала величезного удару від епідемії, бо ми залежні від публічних подій. Так, наша робота – це робота з людьми в публічних просторах. Відповідно, ми постраждали найпершими. Але в Україні це ще і велика частина дипломатії, як внутрішньої, так і зовнішньої, мала би покладатися на культуру. І мені здається, що, можливо, зараз недостатньо розуміння того, наскільки це важливо, наскільки ці інституції, які розвивають українську культуру всередині України і за кордоном, наскільки це в тому числі організації, які відповідають за безпеку, буквально за національну безпеку. Тому що якщо ми маємо повноцінну культуру, якою можемо представляти себе ззовні, і яку споживаємо всередині, то якщо ми маємо цей насичений культурний ринок, куди не можна так легко зайти і внести свої ідеї, свої концепти, свої якісь, то тоді ми захищені від цієї маніпуляції ззовні. Але для цього треба, щоб була ця насиченість. І український виробник культури, умовно кажучи, має відчути достатню підтримку, бо об'єктивно нашим головним конкурентом є Росія в цьому питанні, і фінансові і організаційні можливості російського ринку культури не порівнянні з нашими, так? І дуже складно боротися на рівні ентузіазму, займати це місце, да, там в головах, серцях і гаманцях українського споживача, якщо при цьому немає достатньої підтримки держави. Хоча б на рівні політик, ніхто не говорить прямо вливати гроші, але на рівні політик. І тому ці сигналчики про те, що ми зріжемо бюджетування з культури в першу чергу, для нас також були доволі тривожними, що це нас напряму не торкнулося, а торкнулося, ось, наприклад, наших якихось найближчих партнерів. У нас, на щастя, підтримка міста залишається за нами, і програма «Культурна столиця», яка теж є співорганізатором цієї події, так, з боку міста, залишається на нашому боці. Ну, це все одно тривожно для нас, як для людей в культурі. Взагалі, от ми
почали говорити про державу. От, за вашою думкою, яких реформ у культурній сфері в Україні не вистачає? Я не можу сказати, що я фахівчиня із питання державних реформ, так? Зразу треба сказати це, бо я якби виросла як фахівчиня в культурній сфері, де ми працювали завжди всупереч державі, а не завдяки. Та більша частина мого життя в незалежній Україні пройшла в такому форматі. Це змінилося буквально там кілька років тому, так ось фактично вже після Революції Гідності. Я думаю, що всі основні кроки в напрямку покращення стосунку між державою і культурою були зроблені на початку. Так, наприклад, та сама поява Українського культурного фонду, грантової державної інституції, яка може фінансувати проекти по всій Україні, так, на такому конкурсному рівні. Це супер класний крок. Дуже важливими були кроки, які були зроблені в культурній дипломатії, в представленості України на Франкфуртському ярмарку, наприклад, на інших крупних якихось мистецьких, книжкових, культурних подіях світових. Так? Бо на це ніколи не було фінансування. Україна не мала стенду, переважно більшість своєї незалежності на цих, скажімо, великих подіях. Так? Зараз з цим почали працювати інтенсивніше. Наскільки я знаю від колег, упирається, якщо не говорити про розуміння там керівництвом держави потреби в цьому навіть, та, і не говорити про фінансування навіть, дуже сильно упирається в сильну забюрократизованість системи. Але це проблема загальна українська, це не лише проблема культури. Так, є так, велика складність з оформленням абсолютно всього. Є буквально функції, професії, які ніяк не прописані в тих службових записках. Люди просто не можуть взяти на роботу якихось, там, не знаю, маркетологів чи якихось інших людей, які потрібні, але їх просто немає таких та професій в штаті та там якоїсь організації. І все це, звісно, міняється на ходу і з цим намагаються працювати, але, звісно, що якесь спрощення стосунку між державою і іншими гравцями це щось таке, до чого треба рухатися. І це і культурі допоможе, і не тільки культурі. Та це для всіх так, буде успіх. Комунікація дуже важлива. Але і, звісно, це не допоможе, якщо не буде розуміння того, що культура являється частиною національної безпеки. Що наше обличчя ззовні, культурна дипломатія – це частина національної безпеки. Бо ми так і будемо залишатися країною красивих жінок, а хтось буде залишатися країною Достоєвського і Толстого. Да? Якби вот. Різниця є. Да, і різниця є в тому, як при цьому на тебе реагують, як на серйозного гравця на політичному арені, чи як на якусь країну, ну, вроді і в центрі Європи, але з третього світу при цьому. На жаль. Так. Давайте повернемося до Bookspace. Це більш приємна тема, абсолютно. Цьогоріч фестиваль буде проводитись втретє. Так. Тож він, так би мовити, молодий. Так. Ви, як ідеологіня цього фестивалю, розкажіть взагалі, як він з'являвся? О, з чого почалось? З'явився він насправді доволі унікальним шляхом, тому що колеги нам заздрять безмірно, адже це, здається, це єдиний в Україні на даному етапі випадок, коли фестиваль такого масштабу з'явився не після того, як активісти оббивали пороги там роками, пороги влади чи якихось спонсорів, а коли навпаки міська влада прийшла до менеджерів культури і сказала, а може давайте зробимо таку подію в місті. Тобто програма «Культурна столиця», яка започаткувала не один хороший фестиваль у нас в місті, який, сподіваюся, всі знають, звернулася в якийсь момент до мене, як до людини ну, з певним реноме в книжковій сфері, з от таким питанням. Чи можемо ми зробити в Дніпрі книжковий фестиваль? Чи можу я, наприклад, взяти на себе функцію ну, от, арт-директорства, де саме створення концепції, створення такої якоїсь ідеї нішевої для нашого саме фестивалю, що це буде за фестиваль і про що він буде. До цього взагалі якісь думки, мрії були? О, мрії без сумніву. Ну, якби я все своє життя працюю в культурі, саме в книжковій сфері, так, в найрізноманітніших ролях. Та я і писала, і перекладала, і книжки продавала, і кураторкою програм на інших фестивалях була. Тобто я ну, з різних сторін бачила цю справу. І так само мої колеги, які зараз працюють разом зі мною в команді. Всі ми так чи інакше давно вже дотичні до книжкової сфери.
сфери. І звісно, що ми постійні відвідувачки форуму видавців у Львові, книжкового арсеналу в Києві. І особливо книжковий арсенал – це, звісно, предмет нашої величезної заздрості був і залишається, адже у них є приміщення мистецького арсеналу, з яким якби можна робити дивовижні речі. У нас, на жаль, немає такого приміщення в місті. Але та такого ви дуже ефектного. Класно скреативили. Так, але ми спробуємо виходити з положення, як можемо, звісно. І ця ідея про те, щоб освоїти набережну такою не дуже прям популярною, а більш інтелектуальною подією. Про це було багато баталій і всередині команди, і з співзасновниками, і так далі. Але все-таки поки що залишаємося при цій концепції. Якщо 21-й рік буде і буде успішним, то він буде там же, я переконана. Я вирішила ризикнути і почала набирати команду, шукати колег. Якби у мене була моя близька подруга, з якою ми робили всі проекти завжди, Алла Рибіцька, яка ось там теж різні функції в нашому фестивалі виконувала, а на даний момент займається роботою з видавцями і ярмарком саме в межах Bookspace. І нових людей, всі з яких стали для мене подругами, теж тепер, за що я безмежно вдячна фестивалю, ми знайшли в цьому процесі набору. Яка команда працює над фестивалем? Повністю, якщо рахувати всіх технічних працівників, IT і логістику, і всіх-всіх-всіх, це 9 чоловік на даний момент. Ну, це без залучених підрядників, очевидно, які там ставлять конструкції, так, розбирають звісно, конструкції. Звісно. А саме команда – це 9 чоловік. Яка місія фестивалю? У нас доволі довгі такі прописані на сайті цінності, але якщо виділяти з цього найважливіше, то для нас важливо кілька речей. Я би виділила такі, от як для себе, три. Перше – це нанести на культурну мапу України Дніпро саме в цій сфері, адже Дніпро дуже не книжкове місто на даний момент. А нам здається, це дуже важливим, щоб Дніпро мав такий потужний книжковий і інтелектуальний, скажімо чесно, фестиваль, да, бо це виходить за межі книжок. Тому що це як третя точка опори української культури. Да. У нас є Львів і Київ, зараз вже з доволі розвиненими багаторічними подіями, а Дніпро, якщо, мені здається, вступить добре теж в цю сферу, то це буде як така третя точка опори. І трикутник – це така дуже стабільна фігура, да, яка може підтримувати культуру добре. Друге – це те, що дуже для нас важливо – доносити до дніпрян, до громади якісний культурний продукт і робити його доступним для різних верств. Та, наш фестиваль безкоштовний, це безкоштовна подія, будь-хто може прийти послухати дискусії, побувати на всіх подіях, так, без обмежень. І це для нас дуже важливо, і це щось таке, що ми хочемо розвивати, щоб не тільки люди теоретично могли, а щоб люди, скажімо, з бідніших прошарків населення, пенсіонери, і не знаю, там люди з інвалідністю, реально знали, що вони можуть прийти, усвідомлювали це і спробували цю можливість. Не просто в теорії ми так думаємо, ну ми ж зробили все доступним. Ні, щоб ця інформація дійшла до них і вони справді почали приходити. Ось це наша дуже велика задача, бо нам здається це важливим, щоб культурний продукт був доступний громаді в цілому. І третє – це розвиток інновацій в українському книговиданні. Це така ніша якась певна, яку ми зайняли, або намагаємося зайняти, скажімо так. Та? І ми за допомогою спеціальних програм, і за допомогою інших всяких таких придумок своїх намагаємося розвинути інтерес до цієї теми і збирати, скажімо так, ентузіастів, видавців, які експериментують з цифровими технологіями, з новими форматами, з якимись такими речами, збирати їх саме на нашому фестивалі, давати їм майданчик для популяризації своїх продуктів і для спілкування, і таким чином розвивати інновації. Щодо використання нових технологій, я так розумію, от в плані інновацій у вас навіть є якийсь конкурс, так? Так. Bookspace. Розкажіть про нього і взагалі скільки авторів приєднуються до нього він і також, так би мовити, підтримують вас. Він також, скажімо, в дуже в зародковому стані. В перший рік ми такого конкурсу взагалі не проводили. Ми вирішили, що ми ще занадто молоді і зелені, щоб оголошувати якісь конкурси. На другий рік ми вирішили, що можемо спробувати і провели конкурс «Книжка майбутнього» з, скажімо, такими призами символічними, так, там, статуетка і диплом, але виявилося, що це десь до 30 різних робіт було подано на цей конкурс. Треба сказати, що це доволі великий показник, тому що не так багато в Україні виходить таких книжок, які можуть вважатися інноваційними. Це не дуже
популярна штука, з цим не дуже експериментують. Тому ми були дуже задоволені результатом. І в цьому році ми ще не оголошували початок конкурсу, бо якось так мали зробити це раніше, ну, через всю цю катавасію з переносами і так далі, поки що це затяглося. Але хочу сказати, що в цьому році ми завели серйозне партнерство по цьому конкурсі. Конкурс він буде відбуватися за підтримки фонду відродження, вони підтримали нас. І протягом літа він має пройти, і у вересні має відбутися нагородження. І ми сподіваємося, що ось я думаю, що ми десь перед онлайном якраз оголосимо початок, щоб під час онлайну теж його пропагувати, так би мовити, та цей конкурс. І я сподіваюся, що буде більше робіт, ніж було минулого року. Але це не факт, бо книговидання було сильно вражене, звісно, карантином, і багато проєктів просто не відбулися. Побачимо, що буде. Але цього разу у конкурсу вже запланований також призовий фонд, тому це вже трохи серйозніше. Щодо інновацій книжкових, інновацій в літературі, я теж почала дізнаватись багато цікавого. Розкажіть, що маєте на увазі? Так, ми, власне кажучи, тут є кілька напрямків. Та є напрям інновацій саме в книговиданні, тоді, коли, скажімо, паперова книжка сусідить із якимись цифровими технологіями. Ну, всі бачили цей кейс Аліси в Дивокраї з ілюстраціями Гапчинської, який продавався там в ВТБ, всюди всі це бачили, да? Де ти там доповнену реальність маєш. Але бувають набагато цікавіші і складніші формати, да? Де, наприклад, книжка поєднується із додатком мобільним, який розкриває якісь додаткові сюжетні ходи, який розкриває якусь додаткову інформацію, де є якісь ігрові елементи, наприклад. Та це мало того, що це дуже добре, наприклад, залучає дітей до читання, і це важливо. Так зараз в епоху гаджетів, де діти все одно включені в ігрові активності, може більше, ніж читання, тут є якби важлива, це важлива складова. Але дорослі люди насправді теж добре на це реагують. Дорослі теж люблять гратися. Так, це абсолютно так. Є можливість також. Не треба забувати, що література може існувати повністю онлайн, да? І веб-ресурси дають можливість робити дуже інтерактивні якісь та літературні проекти. І це також одна із частин інновацій. Так? Ми також, на жаль, для України досі ще інноваційними являються аудіо і електронні книжки. Це, про це боляче говорити, але це правда, тому що це лише зараз постає. І ось якраз, до речі, в межах нашого онлайну буде презентуватися один проєкт, який працює з аудіокнигою, і ми дуже щасливі, що такі проєкти починають з'являтися, бо коли в світі ринок аудіокнижок є найбільш зростаючим, у нас це ще ну, поодинокі випадки, коли тобто книжки перетворюються в аудіо. Українських та, книжок саме дуже, в форматі дуже аудіо. Мало, та. А є люди, які ну, тільки в форматі аудіо можуть нормально сприймати книгу і мають час, наприклад, тільки на аудіокнигу. Це зручно. Тому це, якби, на жаль, це досі ще є інновацією. Та? Але є також інновації в самих формах письма, так, які там ми бачимо, наприклад, та, там, ну, той самий роман «Марсіанин», та, екранізований пізніше дуже успішно. Він починався як серія блогів, та, які начебто ведеться від імені цього космонавта. Та, і такі форми дають нам саме нові медії. Багато авторів за кордоном експериментують з тим, як вони за допомогою нових медій можуть розказувати по-новому історії. І ми би хотіли, щоб ця тенденція просочувалась також і в Україну потроху. У нас теж є автори, які з цим експериментують. Той самий, наприклад, Кідрук, та, з його останнім романом «Допоки світло не згасло назавжди», здається, так він називається, де у нього є і мобільні додатки використовуються, і навіть чат-бот з персонажем книги є. Ну, там насправді достатньо цікавий експеримент. Він, може, не так філігранно зроблений, як деякі з західних, але це перший експеримент, і більше на абсолютно ентузіазмі автора такий. Та, він робить це, і він багато експериментує. От він якби молодець, багато експериментів дозволяє собі, і мене це тішить, та, що так Макс задає такий приклад та іншим авторам. Але не багато хто підхоплює це. Ну, але є вже але приклад, є, та, це початок це покладений, да, початок покладений. В нас вже мало часу залишилось. Давайте запросимо глядачів на BookSpace 2020, коли саме і для кого він, і куди так, заходити. Так, він розкажи. Абсолютно для всіх, хто цікавиться хорошими розмовами, глибокими з експертами і цікавими людьми, і цікавиться тим, що відбувається довкола нас зараз.
Він відбудеться 4-5 липня, це субота і неділя. Це будуть трансляції з 12 до 8 вечора, з 12 дня до 8 вечора кожного дня. Безперервна трансляція на Ютубі і також трансляції подій на Фейсбуці нашого фестивалю. Ви можете заходити, виходити, подивитися програму, відзначити собі події. Можете запустити нас на весь день на фоні, ми будемо дуже вам вдячні. Але якби я думаю, що хоча б разочок зазирнути, що там у нас відбувається. Всіх дуже запрошую, бо це для нас великий експеримент. І ми будемо дуже вдячні за підтримку і увагу. Нам важливо потім почути також відгуки, бо команда хвилюється, чесно скажу. Дякую вам за розмову і бажаю вам успіху. З радістю приєднаюся. Дякую. А нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!